Починав я свою, можна сказати, революційну діяльність, ну, чисто випадково мається на увазі, ще з 24 листопада 2013 року, це була неділя. От, тоді було два майдани. Майдан, ну, географічно незалежності, на Майдані Незалежності з Русланою і Європейська площа, де очолили три опозиційні фракції. Це тоді були УДАР, Батьківщина і Свобода. От. Що хочеться зазначити, тоді вже студенти об'явили всеукраїнський студентський страйк, бо тому що це було пов'язано, що уряд Азарова припинив підготовку документів до підписання Євроасоціації в Вільнюсі до 29 листопада. От, і що хочу зазначити, що були певні провокації, бо були тоді ж два майдани. От, і ми 26 листопада вирішили, до речі, перші намети з надписом «Приймальня народних депутатів України» і перші бочки, де ми грілися, були на Європейській площі. Перша сутичка з Беркутом була 24 листопада вечором, коли тоді вже Беркут з міліцією намагалися нас уже відтіснити і зачистити. Але їй це не вдалося, бо нам допомогли кияни. О, приїжджих нас тоді зі всіх регіонів України було дуже мало. І ми, як говориться, постановили, можна так сказати, з опозиційними лідерами Тягнибок, Кличко і Яценюк, що ми переходимо на один Майдан Незалежності 26 листопада і будемо вже разом боротися, щоб наша влада все ж таки підписала, бо живріла певна надія, що все ж таки уряд підпише, і Янукович все-таки підпише цю євроасоціацію. Ми дуже на це надіялися. Оце все починалося, оцей такий революційний рух. Ще тоді ніхто не очікував, що у нас будуть бити, вбивати в майбутньому і тому подібне. О, 26 листопада ми вже були разом з студентством, молоддю, таких як я за віком було десь, ну, 20%. І все. От. Як говориться, перша попитка, можна так сказати, спецпризначенців нас зачистити було 29 листопада вечора. Але їй це не вдалося завдяки киянам, які тоді прийшли вже нас підтримати. От. І вони все-таки близько 11 години вечора зняли, як говориться, свою блокаду. Ну, тобто наше оточення, бо спочатку солдати внутрішніх військ оточили наш маленький майдан, і потім вже Беркут почав підтягуватися як зверху по інститутській Жовтневого палацу, так і з самого Майдану Незалежності. Але повторююся, це їм не вдалося завдяки киянам. І ми продовжуємо. Але після трансляції прямої близько 11 години дня, 29 листопада, були вже певні розчарування. От, і зі сцени, зі стели, мається на увазі, вже почали виступати, що ми вже роз'їжджалися, що нас Янукович кинув і тому подібне. От і все. Ну, вже половина, вже більше половини хотіли роз'їжджатися. Каже, давайте переночуємо вночі, а днем, як Бог дасть. Але ми до ранку не доночували. Я тоді якраз також спав біля бочки, де ми грілися, до речі. І мене розбудили мої побратими, каже, Славко, вставай, біжать. І я побачив, як так з просоння побачив бочку, дивлюся, не догораючи дрова, і дивлюся, що по-інститутськи, зверху вниз, їдуть автобуси з затемненими вікнами, білі, жовті, і тупіт таких беркутівських чобіт, берці, як ще кажуть. От, а вони по сходах Жовтневого палацу спускаються вниз. Знову така ж самий сценарій. Солдати внутрішніх військ, вони, правда, не втручалися, оточили нас по всьому периметру до пам'ятника засновників Києва, до Хрещатика. От. І все. І десь близько, але кожної Божої години студенти співали гімн України. І десь близько 4 години 15 хвилин ранку
вони пішли на штурм зі сторони Інститутської, а потім зі сторони Майдану і Хрещатика. Ну, і тут вже почали всіх нас безжалісно бити. Я отримав удар гумовим кійком область ліктя, бо тому що зробив блок. От, і гумовий кійок пішов, бо він намагався, беркутівець, мені завдати гумовим кійком область голови. От, і я, мені вдалося заволодіти цим гумовим кійком, але йому на виручку прийшов інший беркутівець, який мене зі всієї швидкості ударив штурмовим. Такі у них малі були штурмові щити, облегчені мається на увазі. І прямо мені в обличчя. Тут було розсічення правої брови, дуже глибоке розсічення. Мені вдалося доповзти до Інститутської, переповзти з кров'ю, стікаючи кров'ю, на карачках, як міг, так і повз. Мене потім подружжя, чоловік з жінкою, це були кияни, вони мені вже допомогли до карети швидкої Борис, доповзти, можна так сказати. Мені там надали невідкладну медичну допомогу, але все ж таки мені лікар карети швидкої запропонував, щоб я їхав в лікарню швидкої допомоги, щоб мені терміново наклали шви. От так мене врятували медики, бо тому що іншим не пощастило. Інших, як худобу, активістів, почали автозаки беркутівці затягувати і вести в Шевченківський райвідділ. До мене в лікарні швидкої приїхали зразу з міської прокуратури, тобто Київської прокуратури, я надав заяву, що мене побив беркут. З Шевченківського райвідділку міста Києва працівники приїжджали, я також надав заяву, я не тоді не побоявся. До речі, дуже багато студентів боялося давати заяви. Тоді дуже та влада Януковича, мається на увазі, вони намагалися якось всіляко застрахувати, всіляко залякати або пропонувати гроші і тому подібне. До речі, мені також невідомий номер був дзвінок на мобільний. Мені пропонували енну суму вознаграждення, щоб я забрав заяви Шевченківського райвідділу прокуратури міста Києва і я на накладенні останусь. От, але я відказався. Ну, мені відповідь була, ти бандерець, з цієї минути молись своїм богам, тому що з цієї минути ніхто за твою життя медного гроша не дасть. Тодішня влада всіляко намагалася вже тоді нас пресувати і залякувати. Але ми вже тоді не побоялися. Хоча я особисто розумів, що це можливі такі плачевні наслідки, як для мене. Звісно, після 10 грудня, коли мене виписали, я не поїхав додому, я продовжував далі боротьбу на Майдані Незалежності. От це дрова Ваня рубає, от це Мар'ян з Дашенькою, от це що в январі. Ми повністю облагородили територію, лавочки возле мітли, все, от це Мар'янчик. Наша барикада уже на Трьохсвятітівській Києві. На дальніх рубежах Майдану ми 20 февраля вже перейшли. Ми вже стояли там. Це опять я. От це вже ми регулювали движення, що барикада була, і що не поміщались двохсторонні движення, не поміщались. Ми були як гаїшники. От це знову. Це все історія. О, кстати, от ця палатка Грінченківської громади, КУБГ, Київський університет імені Бориса Грінченка. Це 15 февраля, января 2014 року, це Майдан. Це до событий, до Водохреща, до 19 января, що було затишье на Майдані, не було ще такої війни. Ми ж не знали, що буде війна така жорстока. Це київляні, Дашенька з Віталієм Кузьменко, наші щити, там, мороз. 20-градусний, от наша палатка і їхня. Я знову 10 грудня знову приїхав на Майдан Незалежності, познайомився з львівським студентством намету, львівське ще студентство воно тоді називалося. Знову з 10 на 11 грудня в ніч знову штурм по двох напрямках, Інститутської, де перша барикада вже тоді була, і зі сторони вулиці Михайлівської, третя барикада.
От тоді вже вони також, їм все ж таки вдалося зі сторони Європейської площі по Хрещатику нас відтіснити спецпризначенцям. От, але ми все ж таки змогли, можна так сказати, відстояти нашу територію свободи завдяки киянам. Тоді, до речі, вперше з 13 століття задзвонили дзвони Михайлівського Золотоверхового монастиря. Розумієте? І кияни вперше почули за стільки років, за стільки століть оцей дзвін, набат, тривожний дзвін, що все йде знов штурм Майдану. І завдяки киянам, завдяки київським таксистам, які почали безкоштовно киян провозити на Майдан Незалежності, щоб нам допомогти, ми відстояли тоді. О. І після оцього нічного штурму я очолив намет львівського студентства. Потім, протягом, коли я вже до на нашої остаточної перемоги, я був старший намету по карті Майдану, потім номер 40, це він почав називатися Львівська політехніка. Бо тому, що 2 грудня 2013 року цей намет поставили студенти Львівської політехніки. І просто хто поставив цей намет, так він буде називатися. І так я студентством почав, я очолив це студентство. Потім на нашій території через Віталія Кузьменка намет поставили грінченківці. Грінченківська громада вони почали називатися. Ну, тобто не, і з написом КУБГ. І ми, звісно, продовжили далі, подальшу боротьбу. Було всіляко. Потім почалися події на Грушевського. Після прийняття оцих драконівських законів 16 грудня. О, що нас вже об'явили поза законом, що ми вже терористи, що ми бандити для влади стали і тому подібне. І це вже прискорило оці всі події на Грушевського біля стадіону «Динамо», де тоді ми завже ми зазнали кривавих втрат наших побратимів. Це Нігаян, Жизнєвський Михайло і, звісно, Роман Сеник, до того Юрій Вербицький. Оце перші, можна сказати, криваві втрати наших побратимів. І ми вже тоді зрозуміли, що повороту назад уже немає. Тут або ми переможемо, або вони нас переможуть. Інакше вже не дано. І тоді вже почалася, можна сказати, ну, серйозна війна. Ну, тобто, я вже спогади пишу, от, вже друкують літературні Україні, мається на увазі, це газета письменників України, от мої рукописи. В майбутньому я буду намагатися, коли я вже допишу цю ще другу частину. От, до речі, тут все написано. Вон, до речі, отут вірш Бориса Грінченка: «Минає день, минають люди, ми всі ждемо того, що буде, і кажемо всі, давно вже час, щоб воля та прийшла і до нас». Розумієте? Війна відбувалася цілодобово. Цілодобово. Тобто наші сутички з спецпризначенцями вже війшла в привичку. Тобто вже ніхто не зважав на свою безпеку і тому подібне. Вже така ненависть до тієї влади така прокинулася, що ніхто не зважав за своє життя, за своє здоров'я. Хоча, розумієте, наше було певне завдання. От вони вже коли ведомети свої підтягнули, то 20-градусний мороз на водохреще пішов 19, 20, 21 січня, 22, 23, мається на увазі. І коли ми коктейлі Молотова викидували, коли вони вже потушили автомобільні шини, нам треба було миттєво назад вертатися. Якщо не вернувся на миттєво назад, спецпризначенці на то місце, де ти кинув коктейль Молотова, вони гатять гранатами шумовими і гранатами з перцевим таким газом. Розумієте? От, і стріляли вже, я вже чув свист куль. Яких куль?
ще тоді було для нас дуже невідомо. Коли вже Жизневський, Нігоян і Сенек загинули, от тоді вже ми зрозуміли, що це вже дійсно 100% війна. Це моя казка, у отця сталася отакий щит круглий. Хто-то мене засняв, я був в білій маскі. Ми тоді всі в білій масках ходили, але в балаклавах я не був. Хто-то засняв. Ну, попробуй, зараз докажи, що це я. Ну, некоторі пам'ятають, що я такий ходив. О, так ми бросали коктейлі Молотова. О, ну це були взагалі криваві дні. Це навіть не, ну, я їх згадаю, ті часи, то взагалі, ну, до сих пір серце кров'ю обливається, скільки ми побратимів втратили. Я був безвиїзно на Майдані. Безвиїзно повністю аж до повної нашої остаточної перемоги. Журналісти і тому подібне говорять багато про 20 лютого, але не говорять, що доля Майдану вирішилась 18 на 19 лютого, ніч, коли нас було зовсім мало, коли у нас вже і ні бензину для коктейлів Молотова не було, коли ми одяг палили, і коли вже по нас так вже почали стріляти, ми вже тоді втрачали наших побратимів. Це було десь вже 3 година ранку, 19 вже лютого. Ми вже думали, що нам вже все. Ми вже ледве стояли на ногах. І ми побачили зі сторони Бессарабського ринку по Хрещатику, йдуть хлопці. Ми думали, тітушки, 100, десь близько до 100 чоловік, з щитами, бітами, палками і тому подібне. Ми думали, ну все, ми вже їм опір не зробимо, ми вже все. І тут наш побратим Василь каже, це наші, наші. Тільки в наших може бути такі добрі очі. І коли вони підійшли до нас притик, коли наша ця нова барикада була, коли ми вже зробили нові барикади, 18 ще лютого, коли спецпризначенці з Інститутської 16-15, коли пішли в наступ, ми відступили. І стела вже була за ними, за спецпризначенцями. І ми вже з останніх сил стояли. І один із чоловіків, десь 50 років, на колінах нам став, каже, брати, вибачте, що ми так, ну, забарилися. Ми знали, що вам тут погано, що вас вже... От. А ми вже всі плакали, всі плакали. Ми думали, що вже все. Каже, і ми всі подумали, що все ж таки Бог, ангел-охоронець, послав їм нам, моїх земляків, львів'ян, на допомогу. І слава Богу. Але їх там полягло близько 30-40 чоловік. Щось про це дуже мало пишуть. Їх там багато полягло. Мене, звісно, тоді контузило. От. Я вже після лазарету прийшов знову назад. Вже було більш-менш спокійно під ранок. Вже було більш-менш спокійно. Але мені сказали, що загинуло з львівійської сотні. Можна так сказати, загинуло десь 40. А можливо і 50, хто його знає. О. І ми так поклонилися, голови схилили. Вони просто прийняли удар за нас. Вони просто нас спасли, вони весь Майдан спасли. Це 11 декабря 2013 року. От. У мене вже бровь трошки отросла. Я таку шапку-шанку, бочку как раз кочегарили, еще не было забора, только первые лавочки мы сделали из сосновых дров, которые киевляне нам привозили, начали привозить. Вот это вот студенты Львів, вот наша палатка, вот она. Нету ни забора, ничего еще, это только начало. Это ще не була Львівська політехніка. Потім то я запропонував, щоб вона була Львівською політехнікою. Коли ми зрозуміли, що вже йде переломний момент 20-го числа, коли вже днем ми побачили, що внутрішні війська повністю відступили, і спецпідрозділ Берку також відступив, куди вони розсіялися, Бог його знає. Потім, звісно, я узнав, що ніч гніву були у Львові. Запізненням ми узнали. Ну, ми багато чого не знали. Інформацію ми з уст передавалася, як колись, можна сказати, в середньовіччі.
Тоді ж нічого не працювало, ні мобільна мережа, нічого. Що ми могли тоді знати? Що був ніч ні у Львові, що львів'яни забомбили всі 5 райвідділ, ще військову частину Національної гвардії по вулиці Стрийській, забрали зброю, зброя та приїхала до нас на Майдан, і наші побратими почали відстрілювати, почали також збройну відсіч робити. Якби не львів'яни зі зброєю, то я вже починав розуміти, що вони почали стріляти по водометах, і по цих беркутят, і спецпризначенці, мається на увазі, також були втрати. Зараз я не скажу, які втрати, але я це остаточно знаю. Що в наших також була зброя, і ми то, якби не зброя, нас би просто змили. 18-19 лютого просто тупо би змили. І все. І вже це на ейфорії. Вже 20 лютого люди на Інститутську наші поперли. А звідти вже почали стріляти снайпери, які засіли і в готелі України, і в інших спорудах, мається на увазі на висотках там. От, розумієте, і тоді десь 64 чоловіка полягли. Із них мій побратим Остим Голоднюк, Роман Гурик, ой, та я, Віктор Швец, та багато я можу називати. Там полягли дуже багато. 60, так, так, десь 64 чоловіка полягло. Звісно, вже зверху, в сторону урядового кварталу, вже нікого не було. Ми вже зрозуміли, що ми перемогли. І 21 лютого, ще зранку, нам забороняли йти за Інститутську, там перша барикада, до речі, стояла, Львівська брама, і перша сотня козацька, можна так сказати. Сказали, що ми ще туди, за ту барикаду не заходили, бо ще стріляє снайпер. Але вже остаточна наша перемога, це було 22 лютого. На даний момент я залишилася взагалі без нічого. Цей раз взагалі загорілася як-то, так що вже і криша горить, була настільки підготовлена. От. Ми тільки успіли повиходити, огонь гнався за нами. Боже, думаю, Господи. Прямо на кришу вже стріляють, вже... Я говорю, давайте отходите, стреляют этот шифер, шипы убивают. Зачем это надо? Самая главная цель – изменить образ жизни людей. В основном так мужской такой коллектив. Обращались к Богу, я проводила эти утренние молитвы, собрания, рассказы о том, что каким должен быть человек. Вот. Всем нравилось. Ну, звісно, вже 22 лютого ми святкували перемогу, ми проважали в останню путь наших побратимів, от, в тому числі Устима Голоднюка і інших своїх побратимів. От. Це було. Але ми ще тоді не думали і не гадали, що буде знову війна на Сході, що Росія почне забирати у нас Крим, ці зелені чоловічки і тому подібне. Потім наші побратими поїхали на схід. Перші поїхали, звісно, в квітні місяці. От, перші це була Національна гвардія з генералом майором Кульчицьким. Уже покійний, ну, честь йому хвала. І тут, це перші наші побратими з сотень самооборони Майдану 14 березня. Зараз, до речі, 14 березня вже на рівні держави святкується як День добровольця, добровольчих батальйонів. От вони пішли на Новій Петрівці на перепідготовку. Потім, звісно, були сформовані інші добровольчі батальйони. Це і Айдар, і ОУН, і Правий сектор, мається на увазі. І батальйон «Січ», і батальйон «Київська Русь», 25-й батальйон, і багато-багато інших, дуже багато інших. От, перші, зрозуміло, поїхала Національна гвардія Кульчицького, під Слов'янськом гора Карачун вони воювали.
Потім в квітні поїхали інші наші побратими, де були сформовані процесії, добровольчі батальйони. Потім мої особисто з 27-ї сотні побратими 8-го і 14 травня поїхали в Старобільськ, де був сформований 24-й штурмовий батальйон «Айдар». Звісно, я мав намір також поїхати, але мене ці майданівські болячки мене не відпускали. То головні болі, то права легеня щось кололо мені. Звісно, мене потім відправили в тубінститут імені Яновського. Щось там вони знайшли, я там пролікувався місяць на капельницях, був і тому подібне, і поїхав назад. Звісно, йшов на контракт в себе на Львівщині, в пустометах проходив медкомісію. Ну, тобто, мене постійно переслідують, я кетанов п'ю, постійно бувають такі приступи головних болі, і кардіограма вже не та, і права легеня у них сказали. Ну, тобто, і я для себе вияснив. І мені сказали, кажу, ну ти не для них вже не боєць, вже все, Казимир, вже тобі 45 років, вже зараз 46, звісно. От. І я почав займатися волонтерством. Протягом, після Майдану 2014 року, по, можна сказати, по 2000, початку 2017 року, ми ще передавали дуже багато, і їздили, і передавали, і буржуйки, завдяки нашій українській діаспорі в Англії, в Америці, в Канаді, які от цю британку висилали нам, кортекси, берці, каски. Ну, вибачте мені, якщо через мої руки пройшли 5 тисяч касок, а потім я збився з рахунку, тут ще про це щось говорить. От це МК-7, британська каска. Снайперка, ще її називають. Саме лучшая із британських касок. Саме офігенна. Ми її испытывали. От это волонтеры к нам приезжали, мы тоже загружали водичку. Лето это где-то июль 2014 года. Вот печенье, водичка, ну всякие-всякие, карематы, все что угодно. Вот так постоянно. И если сами не едем, то передаем другим. Звоним, созваниваемся, вы едете, ну заезжайте к нам. Вот еще вот это тот самый бусик. Мы еще это загружаем им, помогаем. О. Это я вот это очки Revision английские. Кстати, очень хорошие очки, осколочные. Против осколок. Ну, пулю он не выдержит, конечно, но осколок, если так, то Revision и очки натовские, британские ESS. Есть такие. Кстати, очень хорошо. Там можно стекла менять на желтые, на коричневые, какие хочешь. Там вроде бы... Вот это по новой почте мы отримывали с Британии, с Англии. Вот это всю гуманитарную помощь. О, вот это еще какая-то каска. Я уже не помню, какая-то модификация. Какая-то старая каска, очень старая. Я не помню, американская она или какая. Я уже не помню. Вот это британская каска. С чехлом. Вот это, кстати, вот каски берцы Гортекс, берцы Хейкс. Это все Англия. Все с Англии. Мы все пересчитывали, отчитывались, конечно, сколько мы одержали, какому подразделению, батальону, бригаде, что куда отдаем, сколько мы отдаем и тому подобное. Сколько еще нам надо. Бо ми були в курсі і тому подобне. О, от це Гортекс, от такі берці. Завдяки нашим, можна сказати, не тільки українській діаспорі в Англії, в Америці, і в Канаді, а й тим громадянам ми завдячуємо, що вони так організували, що вони пішли нашій українській діаспорі на зустріч, які б висилали оцю всю військову амуніцію, захисну мається на увазі. Пройшли вже 3 роки, звісно, по 30 листопада, де я був побитий, я сужився з Поповим, екс-очільником КМДА, і 4 екс-беркутівцями. Дедюк, Антонов і Тягне Родної Шевченко, які безпосередньо приймали участь тоді в побитті нас 30 листопада, під ранок. Звісно, ми на 3 роковини 30 листопада прийшли і побачили, що відсутні прокурори з Генпрокуратури на судовому засіданні і 2 екс-беркутівців, Дедюк і Антонов.
І потім ми взнали, що Дідюк в даний момент часу, тоді в грудні 2016 року, перебуваючи знов на службі органів внутрішніх справ, і пішов на підвищення полковника поліції вже, маючи орден Данила Галицького 3-го ступеня від Порошенка травні, отриманий в травні, 27 травня 2015 року, по пам'яті пам'ятаю. Це вже в нас, ну, просто, знаєте, просто оце знов сколихнуло нас, і ми сказали, ми будемо залишатися тут. Ми оголошуємо безстрокову акцію, і в нас ще гасло було, меседж такий, покарати винних. Винні мають бути покарані. Є в Фейсбуці ця група. І ми протягом 25 діб жили в Шевченківському районному суді. До 25 грудня. Потім, що ми добилися? Ми добилися відвіду судді Мілішак, яка під час Революції Гідності, будучи головою Шевченківського розсуду, переслідувала активістів Майдану, автомайдану і тому подібне. Вона сама з Авдіївки, з Донеччини. Ну, це не є злочином, звісно, але це все, все показує, що до чого. І вона була не люстрована як суддя, яка безпосередньо приймала участь в переслідуванні у нас. От, розумієте, оце нас обурило, ну, просто вкрай обурило. От, добилися ми від Крищенка, від Авакова, що Дідюка все ж таки звільнили, і Антонова, який був командир 3-ї роти Київського Беркуту, також звільнили. Ну, кримінальний процес, що по Попову, що затягується досить спеціально. З 86 потерпілих допитано в середньому 30 потерпілих. Це вже 3 роки пройшло. Вони намагаються це затягнути на десятки років, щоб люди просто, знаєте, зневірилися, опустили руки, та ну його. А ми не зневірилися, ми показали, завдяки журналістам, особливо Радіо Свобода, бо нас влада через свої ЗМІ, ми всі знаємо в Україні, що в нас ЗМІ, телевізійні канали в основному належать олігархату. О, у нас Порошенко також олігарх шоколадний. Всі це в Україні знають. П'ятий канал вже, 112-й він вже, кажуть люди, що вже до себе перебрав. І тому і завдяки Радіо Свободі, громадському, 112-му, почалися оці, нас почали чути, нас почали звертати на нас увагу. Звісно, на нас були певні провокації, певне пресування, залякування. До нас же приходили голова Шевченківського райвідділку приступу, до речі, Сєпар з Горлівки, який здавав Горлівку. Погрожували нам кримінальними справами, що він написав Шевченківський райвідділок, голова Шевченківського райсуду. Приїжджав до нас, звісно, ще Холодюк, голова судової адміністрації України, які також погрожували нам. Але все ж таки ми вистояли і нас почули. Що ми добилися? Ми добилися того, що Дідюк звільнений, Антонов звільнений і відвід судді Мілішак. Потім, звісно ж, почалася торгівельна блокада на сході України. Я долучився до цієї торгівельної блокади з 20 лютого. Я поїхав на третіх роковинах, можна сказати, революції, сумної цієї дати Революції Гідності. Це 20 лютого, якраз розстріл Небесної Сотні. Я поїхав на схід України, в місто Лисичанськ, де є штаб блокади. Потім 22 лютого ми приїхали в Кривий Торець, залізнична станція Кривий Торець, село Щербинівка. Це недалечко від міста Торецьк, бувший Дзержинськ, і до Горлівки буквально, де вже окупована територія, Горлівка в тому числі, 8 кілометрів. До Авдіївки, там де також лінія розмежування, 10 кілометрів. Ми навіть чули ті бої, як гриміло, як бабахкало, ну, капітально. Ну і тут влада також, ну, ми
Усі патріоти, мається на увазі, майданівці, волонтери, бійці, фронтовики, які вже відслужили, відвоювали своє. Ми всі об'єдналися, бо тому що далі це не може продовжуватися. Як це з ворогом можна торгувати? Ну, це неможливо. Це взагалі неможливо. От, і ми потім знали, що це влада на цьому заробляє гроші. І капітальні гроші. Вони зробили спеціально, щоб наші теплові електростанції і тому подібне були залежні від антрацитового вугілля. І крім антрациту, я взагалі не пам'ятаю, що ми там від окупованих територій би отримували. А ми туди їх годуємо. Ми туди продукти харчування, метал і багато-багато інших, можна сказати, товарів і тому подібне. І їм, ми думаємо, ну це ж треба, якщо влада, дивлюся, на барижна влада на цьому заробляє, так ми, як на Майдані, самоорганізувалися і почали перекривати залізничні колії, Бахмуті, мається на увазі Редут Соловейка, Маріупольська траса, Маріупольське шосе на Донецьк, і наш третій редут імені 16-го батальйону, де вони потім, ну, чому іменно 16-го, імені 16-го батальйону, бо 16-й батальйон 54-ї окремої механізованої бригади, вони це очолили. Вони, звісно, потім, вони були в відпустці, вони звернулися відкрити відео до президента Порошенка, і їх, звісно, вже зразу генеральний штаб, тобто Міністерство оборони, керівництво їхнє, зразу їх відкликало з відпустки на передову. Але ми їхню справу почали продовжувати. От наші палатки, там флаги. Угу. О, далі йдемо. От. Там дрова, бочка, де ми греємося. От це я весь мокрий, і все одно я собі... А флаги з кожного регіону України. От це верніть наших полонених. Це одна з вимог нашої блокади. Одна із основних вимог. О, от, поверніть наших полонених. О. Отут наш, от це наша палатка. От дві палатки було. Руководство редута і ми. Десь на 30, до 50 чоловік ми могли розміститися в цій палатці. Ми вже привітрим, бо сонечко якраз з'явилося. От це теж так. От наш редут. От це палатки там. Ну, теж. Після дождя. На наступний день вже було. От це поповнення. Пес циган. Ми його прикормили його. Он откуда к нам прибился, з села или откуда. Вот это я опять в кабине локомотива, где мы по черзі чергували. Ой, я такой небритый уже такой. Ну, все равно побрился потом. О, вот это вот я снова в кабине, вот с рацией, дежурим. Вот то же самое, вот тот локомотив вот на дальнем, вот, где мы его остановили и там дежурили по два часа. Вот это тоже с 12-го батальона к нам приехали, мы греемся, сейчас рассказываем друг другу истории. Приехали такие все, да, веселые. Ну там просто братство не только по оружию, то есть готовы друг за друга все сделать. О. Вот это вот ребята вот как раз на этом бусе, желтом бусе они к нам приехали. Вот они сфотографировались. Я их щелкал на память. Вот они так стали. Локомотива не видно. Вони заступили локомотив. О, бійці 12-го батальйону, я в Фейсбуке написал. Вот это тиха година в нашому наметі. Я так і назвав в Фейсбуке. О. Вот это одна буржуйка, и чуть-чуть дальше другая буржуйка. И все дрыхнут. А вот мой спальный мешок. Вот как раз мой сосед. Вот я должен там должен был лежать. Вот так обувь греем, высушиваем. Вот так мы, как говорится, вот мой спальный мешок. Так я и написал в Фейсбуке. Мой спальный мешок, где я відпочиваю. А эти борода и два бойца ЗУМСО как раз відпочивают. А я засняв своє спальне місце. Мені не пощастило. 28 лютого цього року, 2017 року, на редут напали так звані тітушки.
ми називаємо тітушок ще з часів Майдану, це молоді люди, спортсмени, бійці, які займаються рукопашним і бойовими мистецтвами і тому подібне. Вони напали на наш редут, і особливо на Локомотив. Там, де я в кабіні Локомотива, машиніста Локомотива, де я знаходився. От. Вони напали, брутально, жорстоко почали мене збивати, викинули мене з кабіни Локомотива, при цьому зв'язали в мене руки, і при цьому, при цьому кричали: «Давай вали этого, мочи бандеровца, атошника». О, почему ви сюди приїхали і тому подобне. Там, розумієте, мені зв'язали руки і напялили на мене цей капюшон британської куртки, натовської куртки. Я не згрупувався і впав на ліву ногу, на п'яту, де і, звісно, у мене поламалася ця, ну, нога, ну, п'ята поламала. Перелом п'яти. Це дуже... І завдяки моїм побратимам, які мене відбили, завдяки бензопили і мисливської рушниці, що тоді у нас було, більше ніякої зброї не було. То, що говорить влада, що ми там привозимо якусь зброю, гранати і тому подібне, це неправда. Це щось там вони нам, ну, я не знаю, вони там підкидують чи що. Ну, тобто, нам влада, блокадникам, нам патріотам, ну, це нікого не таємниця. Я хочу розказати, що нас, патріотів, протягом 3 років влада садить за грати, от, придумуючи всілякі статті, що ми там контрабанда зброї і тому подібне, інкримінують нам все, що завгодно. Чим більше нас переб'ють, ну, нас, звісно, до 2000 нас майданівці з 2014 року перебили. Якщо не більше цифра. От. Бо я вважаю, що влада зрозуміла, якщо чим більше майданівців там на сході переб'ють, тим ліпше для них. От таких сміливих, оце наша така, можна, кістяк наш. От. Але, як говориться, ну, всіх же нас не перебили. На Майдані протягом Революції Гідності протягом 3 місяців було, ну, до 20 тисяч. О, до 20 тисяч було. Всіх не перебили. Я думаю, ну, тобто їхали, приїжджали і так мінялись і тому подібне. Я думаю, що всіх не перебили. І вони цим підписують собі смертний вирок. От, уж, от вертаємося назад до Кривого Торця. Звісно ж, мене відбили, я їм завдячую, цьому моїм побратимам. Амброскін, очільник київської поліції, Донецької обласної поліції, можна сказати, сказав, що я сам викинувся. Ну, у нас вже йде таке вже жорстоке ненависне протистояння один з одним. Бо тому що Амброскін, це, ми його вважаємо, що він ворог наш. Це Севастополь. Це той генерал, який здавав Севастополь Росії. І я цьому переконаний, 100%. От. І завдяки моїм побратимам, мене було врятовано, звісно ж. Доставили мене в Торецьк, районну лікарню, де мені наклали гіпс. І так я вже протягом, потім мене вже завезли в Бахмутську районну лікарню, я там переночував ніч. Звісно, мені волонтери запропонували, щоб я там більше не залишався в Бахмутській районній лікарні, бо там половина медперсоналу вата, можна сказати, які ненавидять нас. Вони всі нас вважають бандерівцями, карателями, фашистами і тому подібне. І вони своє майбутнє бачать тільки з Російської Федерації, з путінської Росії вони майбутнє своє бачать. Звісно ж, я приїхав на редут Запоріжжя, Бахмут, бувший Артемівськ. А потім мене побратими вже взяли і відвезли от сюди, в місто Київ. От так вкратце я так розповів про свої, як говориться, про своє таке, такий революційний шлях, можна так сказати.
вдруг оттуда мгновенно загорается. Причем так сильно огонь. И причем так быстро несется. Я в ужасе была. Я не знала, куда кидаться, что делать. Последние 5 лет это какое-то нашествие. Кому что делать плохого? Ой, мне ж сейчас дурно становится. Сделать ничего не могу, оно трещит, горит. Неужели не можете найти? Ни свидетелей, никого, ничего нету. Это повторилось уже не один раз. Вот это, что вы видите здесь, эти обломки. Были, ну, как бы угрозы, были предупреждения, были своенравные, такие самоуверенные заявления. Если у людей сердце расположится, вот, каким-то образом собрать сумму денег, то мы быстро восстановим все это.